мають право говорити те, що вони хочуть. Всі люди сьогодні хочуть, чому виходять на Майдан? Люди хочуть жити краще. І ми повинні все робити, щоб люди жили краще. А для цього, ви знаєте, мало того, що ми сьогодні робили в області, ми набагато, звичайно, більше зробили, ніж наші сусіди. Це соціальна культура перебудови наших населених пунктів, це реформування медицини. Ми на сьогодні на завершенні первинної ланки медицини підводимо до євростандартів сьогодні і наші амбулаторії, і наші ФАПи. Це знову ж таки школи, які ми понаводили. У нас немає жодного порядку, у нас немає жодної сільської школи, де б не було внутрішніх вбирань. Ми на завершенні, в цьому році ми активно продовжуємо, і Віктор Федорович нас підтримав тим, щоб у нас школи, в кожній школі були енергозберігаючі вікна, двері, знову ж таки дахи, які сьогодні ми металочерепицею, металопрофілем перекриваємо, і ця робота буде продовжена. Також і в спорті я доповів про те, що ми почали будувати перший олімпійський об'єкт. Це